50 проєктів у сферах освіти, медицини, дорожнього господарства, інфраструктури, надання адмінпослуг тощо. У 2019 році заплановано реалізувати у Закарпатті. Проте фінансування цих об'єктів відновлять лише за кілька тижнів. Рішення про виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку у сумі 262 мільйонів гривень на Закарпатську область конкурсна комісія при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України прийняла у вівторок, 17 вересня. Найбільша кількість проєктів – це проєкти у сфері дорожнього господарства, це дорога Нижні Ворота-Воловець – Міжгір'я Велика, це дорога Рахів-Богдан-Луги, це дорога Колочава-Ущорна-Калини-Бедевля. Це найбільші суми за проєктами, зокрема, там понад 10 мільйонів за кожним із цих проєктів виділяється з Державного фонду регіонального розвитку. Виділення цих коштів дозволить продовжити реалізацію, але, на жаль, ще не завершити. Проєкти у сфері садочків, у сфері освіти дошкільної, зокрема, це Виноградівський район, зокрема, це Підтячівський район, зокрема, це Куський район. Тобто кошти, вкладені у розвиток дошкільних навчальних закладів, дозволить мати додаткові потужності, інфраструктуру для того, щоб дітки могли піти в садочок. Це дуже важливо для нас. Є проекти у сфері водозабезпечення, і це теж важливо наголосити, бо в нас, як би не виглядало екологічне Закарпаття, але з водою все-таки ми можемо мати відчутну проблему, якщо ми не вдосконалимо наші водомережі, ну і паралельно мусимо розуміти, що маємо робити і каналізаційні системи. Перший транш – 47 мільйонів гривень на 16 об'єктів область отримала у травні цього року. Рішення уряду про відновлення фінансування має бути прийняте наступного тижня. Це дасть новий поштовх у продовженні реалізації проєктів краю, які вже розпочаті, та старту нових. Варто додати, один з них – система водозабезпечення у селі Сторожниця, що на Ужгородщині, буде доопрацьовано і скориговано, а після вдосконалення включено у план реалізації у 2020 році.